зібралися тут для того, щоб висловити свою думку олігархам України. Ми знаємо, що вони дуже впливові. Ми хочемо, щоб вони приєдналися до народу. Ми хочемо, вони вже є в Європі, і нам не потрібно йти назад до Росії. Ми хочемо, щоб вони вийшли до нас на Майдан. Ми хочемо, щоб вони не боялися показати своє обличчя українському народу. Щоб вони підтримали цю революцію, і ми хочемо будувати країну, ми хочемо бути в Україні вільними і мати майбутнє. Майбутнє має бути не тільки для олігархів, майбутнє має бути для всього народу. І в цьому, власне, сила країни. Ми можемо бути багатою країною, і ми хочемо цього всі. Власне, тому ми прийшли сюди, і багатство повинно бути розподілене між всіма, а не тільки вкрадене і нажити неправильним чином. Гроші можна, тобто бути багатим можна справедливо, можна чесно, без корупції. І ми зараз, вся молодь України, ми стоїмо за це.